У Маріуполі 50 автівок проїхалися містом до Дня прапора. Кожна прикрашена синьо-жовтим стягом. Стартували учасники від стадіону імені Бойка у супроводі поліції. На заході побувала і наша знімальна група. 9 година ранку. Маріупольці готуються до автопробігу. Серед них і місцевий житель Сергій. Цей флаг у мене з 2014 року, як тільки це все почалося, мені подарили його волонтери. Для мене это просто очередной раз собраться малочисленными патриотами Мариуполя. Вот. Ну и в очередной раз проявить свою позицию по отношению к той ситуации, которая складывается у нас в государстве, по отношению к нашей истории. Ну и как бы хотелось бы, конечно, еще параллельно почтить память всех воинов, которые вот погибли, полегли, защищая нашу Украину. Долучитися до автопробігу могли усі охочі. Головне – мати автівку та державний стяг. Це велике свято, це символ нашої віри, це символ нашої любові до України. Є і вдома, і на криші вдома. У мене дуже багато людей, друзів, які присилали мені прапори, і вони у всіх кімнатах висять. Стартувала колона машин від футбольного стадіону імені Володимира Бойка. Нам цей прапор достається дуже дорогою ціною, наш прапор України, який сьогодні полит кров'ю, кров'ю наших людей, наших бійців, які гинуть за те, щоб ми сьогодні в нашому Маріуполі могли отак от вільно взяти прапор і пройтися. І прапор – то є символ сьогодні нашої незалежної України. Тому це таке свято, до якого треба всім ставитись і дітей навчати, що це саме цінне, саме дороге, що є у нас, це наш прапор. Як розповідає співорганізатор акції Кирило Долімбаєв, автопробіг до Дня державного прапора України у місті проходить вдруге. Ціль акції – показати маріупольцям, гражданам города, что мы любим свой флаг, любим свою страну. Никакой политической символики нету, коммерческой, исключительно только национальные символы, государственный флаг, государственный герб. Для нас это неприемлемо. Этот день не для пиара, потому что, я еще раз повторяю, флаг для нас очень много значит. Это не просто чем флаг, не просто чем символ, это намного больше для нас, для всех. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.